А от чемпіонат Коломийщини з волейболу серед чоловіків добіг до завершення. Відбулися ігри фінальної стадії. За перемогу у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив» змагалися 4 команди. Хто ж став чемпіоном району – дивіться далі. До фіналу пробилися 4 кращих волейбольних клуби чемпіонату Коломийського району за підсумками регулярної першості. Виборювали титул команди «Гвістця», «Сопова», «Воскресинців» та волейболісти «Динамо». Фінал проходив у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив» 2 дні. Голова районної ради Роман Дячук зазначив, що цьогорічна ювілейна першість була доволі насиченою. Це 10-й фінал чемпіонату Коломийського району. Після того, як ми зробили реконструкцію самої системи розіграшу, десь в ті часи я був при початках цього, я був 10 років. І тільки сьогодні вже, виходячи з сьогоднішньої ситуації, десь я маю менше відношення до проведення як чемпіонату, так і фіналу. Однозначно, рівень зріс у нас. Ви є свідками цих баталій. Ви бачите, хлопці, які приймають участь в чемпіонаті області, розсіяні по різних командах. Традиційно 4 команди найсильніші десь в ході румора, в ході журків. За підсумками першого дня лідером розіграшу були воскресенчани. Вони здолали «Гвіздець» та «Динамівців». Тому вирішальним мав стати другий ігровий день. «Динамо» без труда переграло «Гвіздецьких» спортсменів. А от доля чемпіонського титулу вирішувалася у грі «Воскресинці» «Сопів». Причому для останніх вона не мала спортивного значення, адже сопівчани в будь-якому разі ставали бронзовими призерами. Однак вони вирішили не поступатися суперникам і перемогли їх із рахунком 3-2. Як результат, чемпіоном району став волейбольний клуб «Динамо», «Воскресинці» – другі. На нагородженні голова Федерації волейболу Василь Матьків відзначив високу принциповість команд у цьому чемпіонаті. Турнір показав, що стан справ волейболу не такий поганий. Я би сказав, навіть дуже було приємно дивитись ті пристрасті, які тут вирували. Ну, завжди, як на всіх змаганнях, комусь більше повезе, я не хочу сказати, що хтось сильніший, хтось слабший, комусь більше повезе, комусь менше. Я би хотів привітати чемпіонів і всіх учасників цього фіналу. Всі команди отримали призи, медалі і, головне, фінансові винагороди. Також визначили і кращих гравців різних амплуа. Серед них і знаний волейболіст Максим Протас, який захищав кольори чемпіона. Ми вже не перший рік цим складом граємо, напевно, тому зіграність команди дуже дає про себе знати. Ну, досить високий рівень став чемпіонату нашого, але не знаю, ми перемогли по очкам, так що желаю всім успіхів, здоров'я. Тепер команди йдуть на відпочинок, однак на них чекатимуть різноманітні турніри, зокрема чемпіонат із пляжного та паркового волейболу міста і району. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Подіянтика».